команда КЛФК Ходосіївка сьогодні в такому складі. Микола Бойко, 10-й номер, 77-й номер Максим Вільчинський, 5-й номер Денис Антоненко, набрав ко. Бравко пробиває і по зворота проходить. Що у вас зараз? Від команди обидві. Зінченко з м'ячем, віддає пас на Лущика, помилка. Проходиться передача, перехоплення. Сапірський і забиває в нас команда. Так, що у вас зараз? Від команди обидві. Зінченко з м'ячем, віддає пас на Лущика, помилка. Проти нього бореться Костенко, отримує передачу Лотовський, віддає пас на Яловенка, буде пробивати і чудово грає зараз Студенецький. Пробиває Сидоренко і вище воріт. Зінченко, на Бойко, Лущик. Отримує Бойко, чудову передачу, буде удар. Чудово підіграє і забиває Микола в нас, і рахунок матчу 1-1. Зінченко, на Бойко, Лущик. Отримує Бойко, чудову передачу, буде удар. Пас не виходить. Саківський продовжує атаку команди Тайгер за Трисман. Пробиває і стійка рятує поки що команду КЛФК. Шушков намагається обіграти в нас Шундрика. І розпочинають атаку свою команда КЛФК. Проходить пас на Бойко. Бойко за... І розпочинають атаку свою команда КЛФК. Сидоренко отримує передачу, не вдалося збрати, хоботня з м'ячем, розпочинає атаку команда Тальсман, пробиває, блокують і забиває Селюк, несподівано для голка. Сидоренко отримує передачу, не вдалося збрати, хоботня з м'ячем, розпочинає атаку команда Тальсман, пробиває. Сидоренко, Лавренюк з м'ячем і забиває Лавренюк. Як швидко змінюється у нас перебіг подій в матчі. І... Костенко, Лавренюк. Вільчинського, Сидоренко підбирає м'яч, віддає на Вільчинського, Вільчинський виходить віч на віч і забиває. І рахунок 4-2 на користь КЛФК. Переходить від Вільчинського, Сидоренко. І порожні ворота забиває у нас Шушков. Потенційний вихід КЛФК, передача на Бойко, момент, можна забивати! І не забиває зараз Микола Бойко в цьому. Дивимося за цим штрафним. Удар! Не забуває Лавренюк і показують арбітри, що куток. Артем з м'ячем, удар! Студенецький рятує свою команду. Ну, хороший за... Удар! Перетика на місці. Нав'язує боротьбу, передача на Зінченка, момент, у КЛФК можна забивати. Олексій Перетиха рятує свою команду. Момент, можна забивати, м'ясіці.
Тайгер Кристал Талісман скорочує рахунок 3-5. Момент, Сахівський. Назарова. Назаров пробиває. І не забуває. Андрій Назаров. Хороша нагода. Ну і здорово зараз. Сахівський на Антоненка. 5 хвилин рівно до завершення матчу. 3-5 рахунок на користь КФК. Антоненко. Передача на Назарова. Назаров викотає м'яч Сіті. Артем Шундрик забиває. 4-5 стає. Сахівський на Антоненка. 5 хвилин рівно до завершення матчу. 3-5 рахунок на користь КФК. Ну і зараз уже випад у Тигрів. Сахівський. Передача на Назарова. Той не влучає. Верхній кут. Хороший момент. Андрика. Зараз перехоплення Шушко. І м'яч влучає в стійку. Неймовірний момент. Момент. Не забуває Шундрик. Антоненко на бровко. Бровко на Сахівського. 2 хвилини. І 10 секунд до завершення матчу. Ну, тепер у нас чемпіонські раунди в футзалі. Момент. Антоненко м'яч Сіці. 5-5 стає рахунок. 5-5. Антоненко на бровко, бровко на Сахівського. 2 хвилини. І 10 секунд до завершення матчу. Ну, тепер у нас. Шундрик. Удар! І Студенецький рятує свою команду. У нас залишилось бровко на Антоненка. Антоненко на бровко. Бровко пробиває, не забиває. Дмитро, 16 секунд. 3, 2, 1. Ну і все. Матч завершено. 5-5 в матчі. Тайгер Кристал Талісман КФК. Фантастичний матч. Дякуємо обом колективам за цю гру. Дякуємо.